Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео ми покажемо покрокове приготування кров'яної ковбаси. Цю ковбасу називають по-різному. Ковбаса з крові, кров'янка і так далі. Ця ковбаса має безліч назв, а рецептів її приготування ще більше. Тут, як у приготування борщу, кожен готує на свій смак. Хто віддає перевагу кров'янці, приготованій тільки з крові і сала? Хто до цих інгредієнтів додає гречку? Хто любить готувати кров'янку з м'ясом? А кому смакує кров'янка з лівером? Хто готує кров'янку з сирої крові, а хто спочатку кров підсмажує, а вже потім начиняє нею кишки? Рецептів кров'яної ковбаси дуже і дуже багато. Способи теплової обробки теж різні. Її і варять, і смажать, і запікають в духовці. У нашій родині готують таку кров'янку за двома рецептами. Один прийшов до нас від дідуся з бабусею, а другий – це улюблений рецепт моїх батьків. По одному з цих рецептів ми зараз приготуємо кров'яну ковбасу. Для цього нам знадобляться такі продукти. Кров свині – 1 літр, свинина, м'ясо – 400 грам, сало свіже – 400 грам, молоко – 200 грам, гречка суха для каші – 100 грам, часник – 100 грам, сіль за смаком – у нас 2 чайних ложки, перець чорний мелений – 1 чайна ложка, кишки свинячі – 3,5-4 метри. Друзі, якщо ви хочете побачити ще більше відеорецептів, то підписуйтесь на наш ще один кулінарний канал «Праздник живота». Посилання в правому верхньому кутку вашого екрану або внизу в описі під відео. Перед приготуванням кров'янки обов'язково спочатку перевірте цілісність кишки. З одноразового двокубічного шприца зробіть трубку. Та з її допомогою перевірте кишки. Надуваємо через трубку кишку і дивимося, щоб повітря ніде не виходило. Нарізаємо сало і м'ясо. Додаємо часник. Ставимо решітку з великими отворами і пропускаємо усе через м'ясорубку. Тепер можна вчинити по-різному. Перший спосіб. В кров додаємо сіль і перець. Додаємо перемелене сало, м'ясо і часник. Додаємо варену гречку і перемішуємо все рукою. Крові є згустки, ретельно їх розминаємо. При цьому потрібно, щоб усі інгредієнти рівномірно розподілилися по крові. Додаємо в нашу суміш молоко і знову все ретельно розмішуємо. Але за бажанням можна це все зробити трішки по-іншому. Спочатку кров перетерти через сито або друшляк, а потім додати всі інші продукти і ретельно все перемішати. Якщо ви готуєте багато кров'яних ковбас, то можна використовувати ручну м'ясорубку. Електрична м'ясорубка або блендер для розмішування крові не підходять. У нас крові небагато, тому перший спосіб для нас простіший – менше забрудненої посуди. Наповнюємо кишки. Спочатку нарізаємо їх на невеликі шматки 60-70 см. Ми наповнюємо їх за допомогою такої великої лійки широкою шийкою. Якщо у вас немає такої лійки, то зробіть її з пластикової бутилки. Кінчик кишки надіваємо на носик лійки, а другий кінець зав'язуємо. Наповнюємо кишки. Щоб маса легше проходила, потряхуємо лійку. Дуже щільно ковбаси не наповнюйте, щоб при тепловій обробці не луснули.
зав'язуємо другий кінець. Обидві кінці ковбаси зв'язуємо між собою. Ну, ось всі ковбаси ми зробили. Ставимо на плиту каструлю з водою, хай закипить. Швиденько наколюємо наповнену кишку з обох сторін. І відразу ж поміщаємо в киплячу воду. Ми будемо варити по дві ковбаси. Тому другу наповнену кишку також наколюємо з обох сторін і додаємо її до першої. Варимо при слабкому кипінні 30-40 хвилин. Час залежить від товщини кишки. Майте на увазі, кров вариться довго. Періодично, хвилин через 10-15, міняємо ковбаси місцями. При цьому перевертаємо їх. Готові ковбаси даємо трішки обсохнути. Підсмажуємо її на сковороді з розігрітим смальцем. Не пересушіть, по 1-2 хвилини з кожного боку буде достатньо. Подається ковбаса гарячою. Кров'янка при цьому рецепту виходить дуже смачною, соковитою та запашною. Процес приготування не складний. Готуйте разом з нами. Смачного, друзі! Ну ось і все. Не забудьте підписатись на канал, поставити цьому відео лайк, поділіться ним з друзями, а також залишайте коментарі. Все, до скорих зустрічей. Бувайте!